Але чи тільки це природні катаклізми? Яку роль зіграли палієтрави і чи можуть бути підпали спланованою диверсією? Катерина Павловська збирала версії і заміряла рівень радіації. Київ у диму та смороді. Коли горить там ліс, то виділяється дрібнодисперсний пил. Сенсаційний рекорд. Чому українська столиця стала найбруднішим містом планети? Пожежа на території Чорнобильської зони. Чи є загроза радіоактивних викидів? 12 мікрорентген на годину. Це, в принципі, середній показник. Палаючі торф'яники на Житомирщині. Чим вони небезпечні для екології та здоров'я людей? Загасити торф'яники набагато складніше, ніж лісову пожежу. І хто та навіщо палить український ліс? Всі версії від фактів тижня. Всі наголошують на тому, що це були підпали. Рівень забруднення червоний, небезпечно для здоров'я. Такого ще не було. Наприкінці тижня Київ вперше в історії очолив список найбрудніших міст планети, обійшовши промислові мегаполіси Китаю, В'єтнаму та Пакистану. Ввечері четверга рівень забрудненості склав 380 пунктів, при нормі до 50, тобто у 8 разів більше. За даними Центральної геофізичної лабораторії, вміст у повітрі небезпечних продуктів згорання, формальдегідів та діоксиду азоту перевищив норму у декілька разів. Закритими окнами воняють квартири. Медики та київська влада звернулися до киян зачинити вікна і не виходити зайвий раз на вулицю. Всю п'ятницю та суботу дихати у столиці та передмісті було просто нічим. Місто стояло ніби в тумані. Звідки прийшов чадний дим? Спочатку виникла версія Чорнобиля, адже там майже два тижні поспіль вирувала потужна пожежа, дим від якої дійшов навіть до Франції. Місцевий інститут ядерної безпеки зафіксував підвищення рівня цезію у повітрі над Києвом, але такий, що не шкодить здоров'ю. У бій з полум'ям було кинуто понад 1000 вогнеборців, рекордна кількість спецтехніки, 3 літаки та 3 гелікоптери. Всі складності ми пройшли десь порядка 15 кілометрів, і по всій цій длині 15 кілометрів горіло. На палаючий ліс кинули 240 тонн води, але вогонь йшов далі. Пожежа була починаючи від Житомирської області, вона перекинулась на після цього на Чорнобильську зону, на Київської області, тобто вона була значних масштабів. Новини початку тижня взагалі жахали. Горить у 5 районах, знищено декілька покинутих селищ у зоні відчуження. Вогонь наближається до Прип'яті і сховища радіоактивних відходів. Дійсно, були осередки загорань поблизу міста Прип'ять, також були осередки загорань поблизу міста Чорнобиль. Що стосується Прип'яті, то вогонь близько підійшов. Зачепило і так званий рудий ліс. Найрадіоактивніше місце у зоні. За декілька десятків кілометрів сховище радіоактивних відходів підлісний, але вогонь таки вдається приборкати вчасно. Що стосується сховища відпрацьованого ядерного палива, то відстань до осередків пожежі там була досить велика і, скажімо, цей осередок був ліквідований. В мережі з'являється відео. Густий білий дим ледь не поруч з реактором. Його нестимуть сильні вітри, що вируватимуть у цей час. Вогонь підійшов безпосередньо під територію Чорнобильської атомної електростанції, під паркан. Він зупинився. Це найбільша катастрофа пожежна за весь час існування Чорнобильської зони відчуження. Задимлення і сморід почали спостерігати у передмістях столиці майже одразу. Як тільки почав горіти ліс, почались дзвінки, і всі спрашують, є перевищення чи ні. Дмитро здає в оренду техніку для вимірювання радіаційного фону. Після того, як почув перший запах диму на власному подвір'ї, вийшов на перевірку. Якщо природний фон у нас був 14-16, то в цей період було 16-20 в такому пределі. Тобто все в нормі, але слегка більше, ніж природний фон. Ми теж вирішили перевірити рівень радіації у місті. А який зараз радіаційний фон тут у житлових кварталах на виїзді з Києва у бік Чорнобиля? До цього тут спостерігали задимлення. 12 мікрорентген на годину. Це, в принципі, середній показник по Києву, тому у межах норми і безпечно.
У Київській мерії та Міністерстві охорони здоров'я радіоактивне забруднення теж заперечували. До того ж, станом на середу пожежу у Чорнобилі вдалося практично приборкати. Але у четвер в Україні почалася безпрецедентна полова буря. І сильний вітер все роздмухав знов. Коли горить там ліс або взагалі багаття, то виділяється дрібнодисперсний пил, дрібні частинки, які Всесвітня організація охорони здоров'я віднесена до пріоритетних забруднювачів. І ось вони от теж можуть наражати людей на небезпеку. На вулиці столиці довелося виводити навіть поливальну техніку. А мер Кличко відправився перевіряти стан пожеж особисто. Рання зараз пов'язане з сильним вітром вчорашнього дня. Зараз таких відкритих очагів немає, як лінія. У гідрометцентрі заявили, що вітер з Чорнобиля йшов у протилежний від столиці бік. А дим та сморід, ймовірно, перенесло з боку Житомирської області, де знову горять торф'яники. Загасити торф'яники набагато складніше, аніж загасити лісову пожежу. Фахівці кажуть, що для гасіння одного сантиметра кубічного торфу потрібно 10 літрів води. Торф'яники палають щороку. Одна з причин – підпали лісу. Так вивільняють ділянки під забудову котеджів. Ті пожежі, які сьогодні ми спостерігаємо по всій території України, це не є випадковість, це є наслідок відсутності упереджувальних дій. Але цієї весни ситуація взагалі вийшла з-під контролю. Через глобальне потепління весна була надзвичайно суха. На Житомирщині зникли ґрунтові води. Трава та сухості по всій країні перетворилися на ідеальний матеріал горіння. Ліс сухий, суха трава, вологість ґрунту, вона на мінімуму, тому будь-який недопалок, він сьогодні, в оці роки, може призвести до катастрофічних наслідків. У найближчому до зони відчуження населеному пункті дитятки, люди потерпають від пожеж ледь не кожен рік, але такого масштабу не пригадують. Дим був, бо я 3 дні давлення дуже велике було. На собі відчули. Місцеві зізнаються, причина пожеж їм добре відома. Дідусь теж 2 години назад вирішив пожечь травку возле дома. Ну і поджог, і дом весь згорів, і сарай. Щоб не загорали, зарані обкашуємо. Ну траву скашуємо, щоб не сохло. Поліція арештовує паліїв один за одним. Цього чоловіка затримали на території Іванківського району. Він спалював на подвір'ї сміття, тліючі рештки вивіз за село і висипав на суху траву. Почав тушити, воно перекинулося через дорогу. Ми теж знайшли сліди підпалів неподалік зони. Сліди паленої трави у селі дитятки знайти не так уж і важко. І лише подивіться, це в 2 кроках від житлових будинків. Але у працівників ЧАЕС є й серйозніші підозри. Підпали могли бути зовсім не випадковими, а навмисними. В 4 різних місцях на відстані від 20 до 30 до 40 кілометрів одне від одного одночасно відбулись пожежі. Є добре підґрунтя, щоб прийти до висновку, що це комусь було потрібно. Це у розмовах не на камеру підтверджують рятувальники. Ті, кого ми питали, хто приймав участь у гасінні пожежі, всі наголошують на тому, що це були підпали. За однією з версій слідства, підпалами намагалися приховати незаконні вирубки лісу. Ось, до речі, свіжі сліди. На згарищі знаходимо отакі нещодавні сліди вирубки лісу. За однією з версій саме це і намагався приховати невідомий підпалювач. А ще масові пожежі – чудовий спосіб остаточно дестабілізувати ситуацію в країні. У МВС не виключають, що підпали – спланована диверсія. Ось дивних молодиків на скутерах без номерних знаків на гарячому застукав один з активістів. Згодом їх затримала поліція. Я проїжджав, я бачив, як ви підпалили це. Ну, звісно, воно само загорілось. Цього тижня палає по всій країні. Орнітологічний заповідник поруч з Тернополем. На Житомирщині торф'яники та сотні гектарів лісосмуг. Згоріли десятки хат. Ось що від них залишилось. В результаті концентрація пилу і залишків горіння, а також діоксиди сірки, азоту та формальдегіду у повітрі просто зашкалює. Саме це відчув Київ. Це пил та залишки горіння перевищують гранично допустиму концентрацію у 2-4 рази. В неділю вночі Київ знову вийшов у світові лідери за забрудненістю повітря. Щоправда, сьогодні зранку рівень викидів знизився. Синоптики обіцяють суттєве поліпшення з понеділка, коли зміниться вітер. Рятувальники
рятувальники натомість зазначають, пожежі досі є у 4 районах столиці і палає саме трав'яний настил. У зоні відчуження лише тліючі ділянки. Відкритого вогню не спостерігається. У Києві горів Голосіївський ліс, а в області – сміттєзвалище та торф'яники Обухівського та Вишгородського районів. Сьогодні пожежники продовжили боротьбу з вогнем і у Житомирській області, де ще залишається з десяток палаючих осередків, задіяли авіацію та військову техніку. Пожежі у Київській області майже приборкані. От була це випадковість або навмисний підпал, з'ясовуватиме слідство. Катерина Павловська, «Факти тижня».